Виборчі дільниці у Мішково-Погорілівському окрузі відкрились вчасно о 8 ранку. Округ охоплює 6 виборчих дільниць, де зареєстровано 6183 виборців. У Мішково-Погорілівській сільській громаді обирали депутатів до сільської ради та сільського голову села Мішково-Погорілове. Мадонна Федан, жителька Мішково-Погорілове, прийшла віддати свій голос до виборчої дільниці номер 480-332, яка знаходиться у загальноосвітній школі. Жінка говорить про шанси її кандидата на перемогу у цих виборах. Я думаю, що я впевнена в ньому і в його діях. Думаю, переможе. Ірина Олійник також прийшла віддати свій голос. Говорить, на 90% оцінює шанси на перемогу її кандидата на посаду сільського голови. Він наша людина, працює тут, ми його знаємо і як він діє. А іншого кандидата ми не знаємо. Під час голосування жодних порушень не зафіксували. Про це говорить офіційна спостерігачка виборчої дільниці номер 480-332 Ірина Воронок. На 20-ту годину ніяких правопорушень не було зафіксовано. Членкиня Мішково-Погорілівської сільської виборчої комісії Тетяна Лебідь телефоном розповіла про активність виборців Мішково-Погорілівській сільській громаді після закриття виборчих дільниць. На 20-ту годину, так. Да. У нас кількість проголосувавших 2,385, це 38,6%. На перших місцевих виборах у Мішково-Погорілівській сільській громаді Вітовського району Миколаївської області обирали депутатів сільських, селищних, об'єднаних територіальних громад, а також сільських, селищних голів. До Мішково-Погорілівської сільської ради балотувалося 49 кандидатів на 26 місць. На сільського голову балотувалося двоє кандидатів – Андрій Ботанін та Ігор Бурда. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.